Прямо зараз з нами Олександра Барсук, фотограф. Я вас вітаю, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас запросили, що з якого приводу у вас була виставка, фотовиставка «Канікули в Карпатах». І наші колеги підготували спеціальний сюжет, який, Олександра, я вам пропоную зараз подивитися, а потім ви прокоментуєте і розкажете про нього. Добре? Добре. Прямо зараз дивимося актуальний сюжет. «Канікули в Карпатах» – це перша персональна виставка фотографа Олександри Барсук. Вона присвячена її сімейному відпочинку. Просто ми поїхали з ребенком отдыхать к родственникам. Вот. І так як у моєго ребенка ніколи нет хороших фотографій, я вирішила зробити йому зйомку. Вот. Ну і настільки цікаво, просто він дуже органічно смотрится в этой природе карпатской. Ему очень понравилось, каникулы просто замечательные получились, и поэтому получились очень хорошие снимки. Карпати для сім'ї Барсук – рідне місце. Родина часто їздить туди відпочивати та у гості. Але для Олександри, як для будь-якого фотографа, краса карпатської природи стала ще джерелом натхнення на зйомку. Перший раз я поїхала в Карпати з маленьким фотоапаратом, дуже маленьким, мильничкою такою, на 36 кадрів, пленочний. І коли я приїхала туди, я поняла, що цих 36 кадрів не вистачає. І я вирішила, що я приїду в следующий раз з фотоапаратом побольше. Я купила фотоапарат цифровий. Начала снимать. Пока я снимала, я поняла, что цифровой фотоаппарат меня не устраивает. Надо взять зеркальный. И уже поехала туда с зеркальным фотоаппаратом. Второй раз. Третий раз я приехала туда еще с лучшей камерой. То есть каждый раз, когда я ездила в Карпаты, меня это вдохновляло все больше и больше на какие-то более интересные снимки. А головним героєм фотоколекції став Ванечка, син Олександри. Він підтримує матусю та її творчість, але майбутню професію собі обрав іншу. Ні, я хотів поліцейським бути. А тому що це крута професія, всі хочуть такого. Всі поціновувачі фотографії були в захваті від створеної атмосфери. Сімейні фото сім'ї Барсук не залишили байдужими ні дітей, ні дорослих. Саша отлично передала всю атмосферу детства, вот такое чувство, что это вот когда-то тогда еще, вот когда, да, не было, как говорила Саша, мобильных телефонов, и действительно, вот по-детски, как вот ностальгия моего детства. Виставка Олександри Барсук працює до 24 листопада у галереї на Спаській 45, тож усі охочі ще можуть долучитися до фотомистецтва. Слухай, Олександр, доволі непоганий сюжет, мені сподобалося. Там особливо головний герой Ванечка чимось був. Можна окремо декілька слів про Ванечку? І взагалі, у чому суть? Спочатку, ну, по порядку, у чому суть фотовиставки? Самий головний сенс, меседж. Меседж? Меседж, що літо можна проводити на природі, особливо дітям. Можно с бабушками, можно с родителями, можно с друзьями. Но главное, чтобы это было на природе, максимально полезно для здоровья, чтобы отдых был качественный. Я просто вспоминаю свои некоторые каникулы летние. Это было ужасно. Я сидела дома, я никуда не ездила. Было так скучно. Вот. Ну, то есть двор, дети все поразъезжались. И вот ты сидишь и не знаешь, чем заняться. Ну, там, почитать, поиграть. Вот. А сейчас у детей есть возможность, альтернатива. Это поиграть на компьютере. Вот. Но, вот все так. Да, у них есть возможность в любое время поиграть на компьютере. Но это, скажем так, не очень полезно. Ну, не те, що може йти, але не те, що треба взагалі. Да, то есть это должно присутствовать в какой-то мере, вот, но не заменять полностью отдых на природе. И, скажем так, в Карпатах она более дикая. То есть это не какой-то не санаторий, да, не море, не пляж там, где все вот ровненько, а лес, какие-то даже насекомые, там какие-то животные, которых можно увидеть, олени, барсуки, белки. Вот, это очень интересно. О, вы справжні, я бачив вас тільки на картинках. До речі, я знаю, що сьогодні відбулось вже закриття цієї виставки. Можна якось підвести трохи висновки якісь зробити. Да. Я бачу, що ви з собою, Олександра, принесли книга отзывов и пожеланий. О, непогано. Это можно просто показать? Да, это шикарная идея, которую я, кстати, немножечко... Давайте всем покажем, что там. Давайте. Вот смотрите, это
Ось. Книга з вашими отзывами. О, ну, це я бачив вже, ну, доросла людина якась писала. Так, Саша, це у нас мавпонятко рожеве з зеленими очима, і це означає, що непогано, так? Це непоганий відгук. Да. Боже, а ну, можете прочитати ще? Так, Саша, як гарно. Ну, смотрите, спасибо за 10 минут, которые... Ого. На которые я вернулся в детство из-за настроения на вечер. Такие женщины, как вы, нужны этому миру. Извините, если честно. Боже, боже. Вот, поздравляем, спасибо. Ну, в общем, очень много друзей пришло. Поздравили меня. Ну, вот видите, дети просто приходили, рисовали. Кто не мог писать... Кто не может писать, вы просто малюете, и все. Ой, непогано. Я ще хочу погортати трохи. Тут малюнки є. Да. Там навіть от Вані є отзыв. От Вані? От Вані? Можна? Да. Ну, Вані це просто гвоздь програми, мені цікаво подивитись. Зараз я знайду. От це от Вані. От це Вані. Можна прочитати, так? Да. Короче, все круто. Виставка просто крута. Барсук Іван. О, неплохо, неплохо. Мені подобається. Скромно. Так. Це сімейне, так, мені здається? Да. До речі, а вас надихнуло на створення виставки відпочинок? Ще треба відпочивати, ще треба якось поринути до природи. Але ви, Олександра, ну, м'яко кажучи, активна людина, і я знаю, що у вас плануються ще якісь проєкти. Наприклад, «Старий Новий рік» є такий фотопроєкт. Я бачив об'яву в інтернеті, ми шукаємо моделі безкоштовно будуть працювати. Ну, у сенсі платити мені не треба, це як ви писали, правильно? Да. Просто потрібні моделі для реалізації якоїсь ідеї. Ну, як я зрозумів, з постерів, то ви якось хочете якось у старому стилі зняти фотовиставку «Новий день». «Новий день», каже. «Старий Новий рік». Ось, і мені цікаво більш детально почути, у чому сенс цього проєкту? Ну, проєкт задумувався ізначально як сімейний новогодній фотопроєкт. Стандартний, скажімо так. У нас в місті проводяться кілька таких проєктів. Практически 90% фотографов. Вот. Но хотелось что-то новое, интересное, необычное, того, чего раньше не было, чтобы было интересно не просто детям, а и родителям еще, чтобы можно было повеселиться, скажем так, на проекте, создать какие-то новые образы. Вот. И решила сделать это в стиле 60-х, 70-х годов. Тем более реквизит найти сейчас не так сложно, но я не скажу, что так легко. Давайте, правда, вічі дивитися. У деяких квартири з 70-х років так і не змінилися. Ті ж самі килими на стінах і все інше. Да, да, да. Но я хотела создать проект именно атмосферу праздника. То есть у многих, ну, давайте так честно говорить, ну, да? Давайте. Советский Союз и вообще совок ассоциируется с чем-то таким скучным, унылым. Серое, да, зрачное. Да, да, да. То есть вот люди заходят в эти квартиры, нет, давайте мы лучше там, допустим, сделаем что-то хай-тек, простор. Да, это правда. И нагромождение вот этих вот деталей, какие-то вот... Я не хотела создавать ощущение старости. У меня Новый год должен быть веселый. То есть локация тоже не должна быть забита всякими деталями. Знаете, как у нас любят в советское время там все захламлять. То есть у меня не будет хлама лишнего, у меня будет все новенькое, красивенькое. То есть максимум позитива и радости. А я ще... Самое лучшее. Вот, то, что... Найкраще, так. Да. Ну, поки не забув, таке питання тільки що придумав. А потім реалізація як фотовиставка вона буде, чи тільки в інтернеті результати будуть? Ой, ну я не знаю. Ну, якщо... Пока не знаю. Поки ні, так? Ну, да, сейчас записываются люди, семьи обычные, которые хотят принять участие. Я не знаю, согласны ли они будут принимать участие в выставке. Ну, в интернете точно будет. Вот. А ще от така об'ява, там була така умова, що я шукаю моделі, так, я хочу працювати з моделями, але обирати буде сама, і тут є якісь критерії. Я зрозумів, що коли люди чують слово «безкоштовно», у них опа, лампочка запалала, безкоштовно, я хочу, мене візьмуть, але бажаючих багато, а обрати треба тільки декілька моделів, а вже багато не потрібно, правильно? Ну, звісно. Ось, і за якими критеріями, як обирати? Відмовляти людям дуже важко, але ж треба, змушують обставини. Ну, звісно, смотримо спочатку на типаж, ну, вибираю не тільки я, вибирає стиліст, вибирають ще некоторі люди, які приймають участь в цій зйомці. Спочатку смотримо, звісно, на типаж, на образ. І дуже важливий момент – це організованість. Тобто, якщо людина
готов с нами работать, готов сотрудничать, готов вкладывать какие-то свое время, какие-то, допустим, находить варианты одежды, оплачивать, опять же, того же стилиста, потому что я не оплачиваю эти услуги. Вот, моя работа, да, она бесплатна, по обработке, по съемке. Вот. И когда я вижу отдачу от человека, да, от модели, что человек готов вкладываться, менять какие-то планы свои, подстраивать под меня, вот тогда, конечно, я иду навстречу, это будущая модель. А, ну я одразу подумав про зовнішність, то есть типаж, який має бути такий, підходити, да, ви якось на риси, я не кажу гарний або не гарний, має бути якось, ну, своя атмосфера, ви теж дивилися на це, на що ви звертали увагу? Ну, конечно, конечно, смотрела на... Так, подходят ли люди под типаж? Ну, в общем-то, даже и это не главное. Вот харизма, артистичность, это, наверное, самое важное. Розкутість перед камерою, да, правильно? Да, да, да. Ну, напевно, подумала, що ну, от один фотопроект зробили, добре, другий фотопроект «Старий Новий рік», можна і зупинитися на цьому, але ні. Олександр Барсуков не така людина. У вас ще буде один фотопроект «Нордік» або «Нордік». Розкажіть про нього, що його суть? Норвежский Новый год, он планировался гораздо раньше, чем старый Новый год. Я съездила в Норвегию. Ого. Да, и меня это очень сильно вдохновило, потому что декор норвежских домов, как они окружают. Понимаете, Норвегия такая страна, скажем так, холодная. Мало каких-то развлечений. Мало варіантів, куди там пойти вечером или... Якось сумно ще. Ну, скажем так, да, Скандинавія, вона вот такая вот сдержанная очень страна, и люди поэтому занимаются декором своих домов, своих жилищ, там, где они живут и проводят много времени после работы, очень много вкладывают в это. Декор просто потрясающий. Дома уникальные, нет ни одного дома похожего. Мне это очень понравилось. Много дерева, очень много дерева. В декоре присутствуют деревянные какие-то элементы, немного металлических, но в основном дерево. У них даже аэропорт в Осло, деревянное перекрытие, балки просто шикарно. И вы, споглядаючи на ці споруди, да, на ці красу, вы решили далі? Я решила это все оформить в проект. Новый год, да, опять же тема Нового года, ну потому что вот так вот оно все получается к декабрю, ноябрю. Сдержанная гамма цветовая, лаконичный очень интерьер, дизайн. Ну, я думаю, это понравится людям. Ну, я теж так думаю. І можна вже дочекатись, як це висловитись, результатів, тобто фотографії у цьому році, правильно? Да, звісно, обов'язково. У мене така традиція, не дуже правильна для моєго здоров'я, але я хочу все віддати до Нового року. Добре, Олександр, я вам бажаю успіху.